У селі Любопіль Лиманського району приємні новини. У місцевому фельдшерсько-акушерському пункті поповнення. Нещодавно тут з'явилося нове обладнання та завезені необхідні медичні препарати. Самотужки це зробити було б неможливо, тому місцева влада звернулася до благодійного фонду імені Олексія Ставніцера та громадської організації «Команда розвитку». Результат не змусив довго чекати, каже депутат Одеської обласної ради Олег Кутателадзе. Нас попросили, ми купили шкафчики спеціальні, лікарства сьогодні привезли і холодильник. І будемо далі наповняти ту аптеку соціальною, будемо слідити, щоб це були ціни соціальні, і будемо це все діло розвивати. Я, звісно, хотів би, щоб тут був теж соціальний магазин і така ж красива аптека, як Візірки і в Поштронів. За словами Олега Кутателадзе, на території Визирської ОТГ вже діє соціальна програма, де багато питань в селах громади вирішуються завдяки фонду імені Олексія Ставніцера та за підтримки команди розвитку. Проблема із забезпеченням медикаментами існувала в Любополі ще за часів розпаду СРСР, продовжує завідувач ФАПу Лідія Назарук. Коли вже почалось присоєднення, ця децентралізація, я звернулася до Токмінінова. Правда, був у нас тоді Олег Зумберович, я його запросила на медпункт. По-перше, показала, які нужди тут на медпункті і аптека. От. І тоді ми написали звернення, пообіцяли, що до мая місяця буде аптечний кіоск. Ну, через місяць. Після мая, звісно, відкрився аптечний кіоск. Товару завезлося на 23,5 тисячі. Ну, в процесі роботи, що буде необхідне, будемо забрати це з Відзірської аптеки. От і реалізовувати. В общем, такий буде товарооборот. Все необхідне є. Як вважає голова Любопільської сільської ради Олександр Рембич, медицина в селі потребує чималої уваги для її подальшого розвитку. Разом з тим, він покладає великі надії на плідну роботу депутатів та голови Визирської ОТГ відразу після виборів. До речі, в списках кандидатів на посаду депутатів є і виходці з Любополя, а тому інтереси мешканців села будуть враховуватись при прийнятті усіх рішень в Визирській об'єднаній територіальній громаді.